Голову таємним голосуванням обирали всі 18 суддів апеляційного суду. Кандидата на цю посаду висунули одного – Сергія Булотіна, який головував у суді з червня цього року. За нього із 18 виборців віддали голоси 14 колег. Заступницею обрали Тетяну Спірідонову. За неї проголосували всі 18 суддів. Ну, буде неправда, якщо я скажу, що я не хвилювався, безумовно, хвилювався, оскільки це відповідальна посада, довіра колективу. На цьому, каже Сергій Булотін, реформа апеляційного суду завершена. Фактично є вже завершення судової реформи, яка тривала більше року, а то можна сказати біля 2 років, коли судді проходили всі оцінювання. На даний час апеляційна інстанція вся пройшла оцінювання. Всі судді 100% були переведені указом президента відповідно до його повноважень в нову установу Хмельницький апеляційний суд. Тобто на цьому шляху ми не втратили жодного свого колегу. Та судді втратили 2 робочі дні. Протягом 1 та 2 жовтня суд був зачинений. Це приблизно 72 цивільні і кримінальні апеляційні скарги. Безумовно, скільки справи збираються, це є не наша вина. Ми, як можемо, прискорюємо цей процес, в тому числі і вчора, і сьогодні, цілий день тривають процедури, передбачені законом, яку ми жодним чином не можемо оминути. Однак, я запевняю, ближчим часом ми вийдемо на той рівень, якому працювали, і згодом летіти допущено не буде. 18 суддів цивільної і кримінальної палат апеляційного суду Хмельницької області завтра вийдуть на роботу в якості працівників новоствореного Хмельницького апеляційного суду. 3 жовтня зранку установа працюватиме у звичному режимі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».